Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Організація Червоного Хреста України має велику місію, що саме можна отримати та куди звертатися. Дізнаємося від гості, яка є першою сьогодні в нашій студії. Це Людмила Лашко, голова Дніпропетровської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Пані Людмило, раді вас бачити сьогодні. І знаємо, що ви постійно в гарячих місцях, постійно в тих точках, де зараз в Україні дуже небезпечно і де потрібен порятунок, і де потрібна допомога людям. Отож, ви сьогодні прийшли з місією розповісти, куди ж можна звертатися і що саме може зробити Червоний Хрест в Україні. Розкажіть, будь ласка, от ви казали, що вже останнім часом відбулося багато чого, де вам, вашій навченій бригаді, довелося побувати. Будь ласка. На жаль, з 24 лютого 22-го року Червоний Хрест нашої області, Червоний Хрест України включився в допомогу людям. Це перші дні, це був жах. Це було дуже така, ну, не знали ми, що робити, і якось дуже всі хвилювалися. Але хочу сказати, що з перших же днів війни ніхто з наших співпрацівників, робітників, ніхто не покинув країну, і всі залишились на місцях робити. Багато чого ми зробили за ці більше, ніж рік воєнних дій. І надали допомогу вже більше, ніж півмільйону наших громадян, які до нас прибули з гарячих точок. А яка зараз місія на організації Червоного Хреста в Україні? Да, але зараз в нас вибухи, в нас сирени, в нас підготовлений загін швидкого реагування в обласній організації. Один загін в нас в Дніпрі, другий у Кривому Розі. Це наші волонтери, які пройшли навчання, вони навчені, вони всі мають сертифікат по догляду, не по догляду, а по наданню до медичної допомоги міжнародного зразка, і вони мають право і навчати також населення. Вони повністю оснащені всім необхідним для надання першої допомоги до медичної, а також навчені і для надання психологічної допомоги. У нас ці загони, вони постійно виїжджають на вибухи разом зі службою надзвичайних ситуацій. Таких прикладів можна привести багато, де були в нас вибухи і в Кривому Розі, і у нас у Дніпрі стався 14 січня потужний вибух на жилмасиві «Перемога». І ми з перших годин, Червоний Хрест там був, і я була, обласна організація, і наш загін швидкого реагування. Ми надавали людям допомогу. Наші волонтери, наш загін швидкого реагування, вони 4 людини винесли з-під обломків, 33 надали першу домедичну допомогу і першу психологічну допомогу надавали. Також допомагали ДСНСникам в їх роботі там в завалах і, ну, працювали. І ми там були, ми розгорнули намет Червоного Хреста, який працював цілодобово, 7 днів. Цілодобово ми надавали людям, які постраждали, допомогу з перших годин. Зразу це дуже жахливо, це дуже тяжко, це все мені вспоминати. От. Але до нас звертались всі, особливо в перші години. І ще до того, як розгорнути намет, ми все це, все, що ми привезли, весь наш надзвичайний запас на такі ситуації, все роздали зразу. І в нас люди в місті неймовірні. Люди зразу стали нести все, що в кого є: одежу, предмети першої необхідності, також медикаменти, їжу, все, що могли. Ми організували в цьому наметі чай, ми організували допомогу психолога, і тут же знайшовся і лікар, волонтер, який тут же теж допомагав, і юрист, який надавав консультації юридичні.
І всі міжнародні організації, які були, всі теж були в нашому наметі. Ми заходили і дружно допомагали один одному надавати людям допомогу. Пані Людмила, от вас, у вашій організації є, мабуть, той необхідний перелік усього, що треба, щоб було такі випадки, так? Після цієї ситуації, коли ви вже побачили, що саме необхідно, чи зараз він трошки переглянувся, чи ви вже знаєте, що треба докупити, над чим треба попрацювати, чи було усього достатньо, і ви якраз зробили правильно, що заздалегідь це все організували? Так. Да, було, ви знаєте, то, що ми привезли своє, в нас обов'язково є запаси на випадок надзвичайних ситуацій, але наші люди, я кажу, стільки допомоги принесли, що нам її просто нікуди було в той палатки вже викладати. Воду несли, вода в нас округ палатки стояла, багато бутилів. Одежу ми машин 8, наверное, вивезли одежі і в наш центр волонтерський, який знаходиться на Карла Маркса, не Карла Маркса, я вибачаюсь, Яворницького 93. І туди передали, бо всіх вже оділи, обули, чаєм напоїли, бутерброди зігріли. Все надали, що треба. От. Пані Людмила, дуже важливі зараз питання, взагалі, які стосуються загиблих і людей, які втратили свої домівки, так, і обміну полоненими. Тобто, насправді, багато людей звертаються і не знають, як бути в цій ситуації. Чи може Червоний Хрест чимось допомогти? Чи є випадки, коли ви вели переговори і вони були успішними? В нас працює служба розшуку Червоного Хреста. Вже багато років, вже понад 30 років в нашій Україні. І до служби Червоного Хреста постійно звертаються люди. Але зараз в цій ситуації у нас в пріоритеті люди, які звертаються питання бойових дій, з питання зниклих своїх родичів, синів, батьків. І дуже багато звернень. За оцей період до нас, до обласної організації, звернулося понад 2700 осіб. Ми 430 справ по розшуку відкрили. От. І ми шукаємо загиблих, зниклих безвісті і тих, хто загубився зовсім, не можуть знайти допомоги. Чи є вже успіхи у цих справах? Чи є випадки, коли знайшли? І як саме шукаєте? Через які організації? Знаєте, я от зараз не буду... Я один випадок розкажу. Так. До мене звернулася особиста мати одного бійця, який в Донецькій області загубився, пропав. Нема ніде. Не могли його знайти ніде. От. Ми завели розшукову справу, ми все це в Національний комітет Товариства Червоного Хреста передали. І буквально перед Новим Ріком, на Новий Рік він знайшовся. Угу. Він був у шпиталі. От. І мати мені особисто написала в Viber дуже таку велику подяку, що я просто не могла її без слів читати. Це таке щастя, пані Людмила, вона його знайшла. От. Я хочу сказати про наших полонених. Нашими полоненими займається Міжнародний Червоний Хрест, і ми йому допомагаємо. Ми інформуємо населення, куди треба звернутися. Угу. От. Звернутися можна до нас, так, в нашу службу розшуку. Ви принесли з собою. Якраз тут є такий плакат, де все є. Так? Розшукуйте, знайти рідних, близьких, що організація допомагає. Так? Організація Червоного Хреста в Україні. І ось тут якраз є контакти.
Куди треба звертатися? Значить, вулиця Пушкінська, 30, місто Київ. Це Київ, в Києві. Чи є це в Дніпрі? Київський, так, да, і в Дніпрі. Я хочу сказати, що в Дніпрі в нас проспект Пушкіна, зараз нова назва, 49. Угу. Там наш офіс Національного комітету теж знаходиться, і наш обласний офіс, ми теж там, це другий наш офіс. І там знаходиться в нас фахівець з служби розшуку, Світлана Олексіївна, і її телефон 095-250-1181. От по цьому телефону можна зателефонувати, і вона онлайн прийме заяву, а потім розкаже, куди треба звертатися. Але якщо загубився і не можуть знайти, і чи родичі, чи батьки думають, що він в полоні знаходиться, чи десь, треба звертатись в Національне інформаційне бюро. Туди пишеться лист. Таке бюро є і в Росії, і у нас. От, і Червоний Хрест міжнародний працює і там, і там. От, і якщо є згода керівництва однієї держави і другої держави на відвідування полонених у містах, де вони знаходяться, то наш Міжнародний Червоний Хрест відвідує полонених і передає їм листи, які родичі можуть написати через цю інформаційну службу. Бюро. На сайті його треба знайти. Да. Ну, це так би в ідеалі. Да, це в ідеалі, було, але чи не завжди так. Так, да. Я якраз хотіла сказати, що не завжди один бік чи інший погоджується. І ми дуже часто бачимо, що є багато непорозумінь і ще більше і негативу, агресії, і усього іншого, що притаманне війні, військовим справам. І ми бачимо, що не працюють міжнародні угоди, не працюють міжнародні норми, на жаль. Чи може ось саме Товариство Червоного Хреста щось зробити у цьому напрямку? Чи були переговори, чи велися? Це мандат Міжнародного Червоного Хреста. Ми тільки допомагаємо. У нас у Дніпрі зараз є офіс Міжнародного Червоного Хреста, субделегація знаходиться тут. Зараз у нас і новий глава там помінявся. І вони конкретно займаються цим питанням. Ми тільки їм надаємо інформацію. І якщо вони можуть, вони нас інформують. Ну, так, за можливості, так, але дуже важко. Це, мабуть, це зараз дуже важко, дуже. Мабуть, зараз такі умови, яких навіть вже багато років не було ні в жодній країні, і ми бачимо, що такі звірства, знущання і все інше, що просто неприпустимо при будь-яких обставинах, зараз відбувається в Україні. Ще, пані Людмило, з приводу того, як знайти людину, наприклад, так, якщо ми розуміємо, що Червоний Хрест чи представники можуть поїхати, наприклад, в гарячі точки і, наприклад, шукати чи дивитися, де що може бути, шукати велику кількість людей і привозити їх сюди на більш безпечні території. Були такі місії у вас, так? Як взагалі з маркуванням, бо часто ми чули, що обстрілювали навіть автомобілі з маркуванням Червоного Хреста. І такі випадки також були. Чи вдається уникнути саме таких ситуацій? І не тільки автомобілі, офіси Червоного Хреста в Україні, в нас і в Донецькій області розбомбили, і в других містах, і волонтери наші загиблі, і все це є в нас. От, ну, але ми... Перш за все, треба правила безпеки знати і виконувати. Правила безпеки. І завжди, коли до нас приходять люди, волонтери, співробітники, ці правила безпеки – це вперше. Це саме перше і головне, що треба виконувати. Бо якщо небезпечно і якщо обстріли, то ми туди не можемо людей направляти, ризикувати життям людини ми не можемо. І ми тільки, якщо безпека, тільки тоді можемо виконувати місію. Зараз у нас, ви знаєте, навіть в нашій області працюють наші районні організації, міські Червоного Хреста. Ну, приклад, Нікопольська міська організація. Під обстрілами працює, надає на місці в Нікополі, надає гуманітарну допомогу людям.
От, але вона працює там, де є укриття, де вона може забезпечити себе, своє життя під час сирен. І звичайно, обстрілів. Вони повинні бути в безпеці, аби надати більше допомоги. Звичайно, ми це розуміємо. Там вони знаходяться і з міркувань безпеки, вони ще переїжджають у місце Покров. Там вони теж працюють і там вони ночують. 105 років цього року вже буде. Так, така велика дата. І будете якось відзначати. Так, я маю на увазі дії і ваші вчинки. Ми знаємо, що організація Червоного Хреста дуже багато чого робить для України. В цьому році, от 18 квітня, ми відсвяткували 105-річчя нашої організації Червоного Хреста України. Ми провели інформаційний захід на фестивальному причалі нашому. Там ми поставили 3 локації. Це надання першої допомоги, майстер-класи проводили для населення, зробили. Також психологічну допомогу і минну небезпеку. У нас фахівці з минної небезпеки, і ми працюємо з населенням, розказуємо, як не потрапити на міни, як їх правильно, як себе поводити з такими вибухонебезпечними предметами. А також вікторину провели про діяльність Червоного Хреста. Ну, було цікаво, було понравилось нашому населенню, діточкам. А ось 8 травня в нас, це вже буде 160 років, це кругла дата нашому міжнародному комітету Червоного Хреста. От, ми теж до цього якось готуємося. Будуть заходи. От, але війна, ми не можемо провести такі широкі заходи, як ми хотіли провести. Але будемо, я думаю, що ми наших волонтерів будемо поздоровляти, які дуже допомагають в такий нелегкий час, які ми дуже їм вдячні, нашим волонтерам, нашим партнерам, нашим співробітникам, що вони в такий тяжкий час допомагають людям, населенню. І просто я дякую їм за відданість таким ідеалам доброти, гуманізму та милосердя. Пані Людмило, дякуємо вам, що ви багато чого вже зробили і завжди знаходитесь там, де потрібно. Як тільки потрібна комусь допомога, чи якась надзвичайна ситуація, чи той випадок, коли люди страждають, то ви завжди напоготові. Дякуємо організації Червоного Хреста в Україні і міжнародній організації, які також багато гуманітарної місії і психологічної допомоги. І ось зараз ми розуміємо, що люди ведуть переговори. Сподіваємося, що вони будуть успішно проведені, і дуже хотілося, щоб справді ця організація розширювала свою діяльність і щоб були можливості в світі реагувати саме на цю організацію, щоб розуміли, що ця організація несе добро і доброчинна організація, без якої не може обійтися жодна країна в світі. А ми зустрінемося з вами за декілька хвилин.